Так, готую все до служби. Почав все виставляти, ставлю штатив. Зверніть увагу, яка в мене тут стереолампадка. Це власне, як то кажуть, виробництво. Власне виробництво. Ось зараз буду інші свічки ставити. Ось так я поставлю штатив, щоб було видно нашу церкву, як я буду служити молебен. Але, як ми бачимо, жодного щирого українця ще немає. Ну, ще раз зарано, 10 хвилин. Але подивимось, хто буде. Якось так. Звідси навіть буде трансляція йти. Будемо бачити, хто заходить, скільки людей. Так, хто співати, я попрошу, буду стояти з іншого боку. Ось така історія. Так що готую все до служби. Це наш храм, наш костьол. З вами, як завжди, автобатюшка. На сайті Української православної парафії в Тонгеріні, Лімбург, Бельгія. Адресу дивіться в шапці профіля. Адресу нашого цього храму.